12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цього вівторка. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Спільна поставка систем Петріот для України. Нідерланди виступили з новою ініціативою і закликають союзників долучатися. Системи планують передати Києву у найкоротший термін, але збиратимуть його частинами. Нідерланди нададуть основні компоненти і деталі. Їх виділять із запасів власної армії. Решту мають покрити союзники. У нідерландському Міноборони вже чітко визначили, хто та що має передати. Деякі держави візьмуть на себе запчастини, решта – ракети. До плану входить і вишкіл українських операторів. За цією схемою союзники здатні зібрати одну повністю готову до використання систему «Петріот». Її можуть поставити Україні у стислі терміни, переконані у Міноборони Нідерландів. Цієї ночі вітання приймали об'єкти на території аеродрому в Луганську. Осінтрозвідники вже дослідили місця ударів. Кажуть, наслідки бавовни чи маленькі. Адже поблизу аеродрому окупанти розташували техніку і особовий склад. Що відомо про нічні події в окупованому Луганську? Лідія Середюк з деталями. До окупованого Луганська завітала ракетна делегація. Зустріли уже традиційно панікою і нажаханими обличчями. Ну, от завтра могила видно. Діта на окраїні прилетіла. Ставленик росіян, так званий глава Луганщини, ввечері 27 травня заявив про удар касетними боєприпасами, через який виникла пожежа. Місцеві пишуть, вибухи лунали напередодні ввечері та вже упродовж ночі. Гриміло неподалік військового авіаучилища та авіаремонтного заводу, зокрема на території аеродрому поряд із музеєм авіації. Там загарбники розташовували свою техніку, зокрема й гелікоптери. Короче, как-то так. У пекельному вогні усе довкола, судячи з опублікованого відео, наслідки вибухової ночі. На кадрах горить, палає на численних місцях. В обласній військовій адміністрації підтвердили, що бавовна прилетіла поблизу інфраструктурних об'єктів колишнього Луганського вищого військового авіаучилища, штурманів та авіаційного ремонтного заводу, який розташований поряд. Голова області Артем Лисогор пригадав попередні салюти на цій же локації. Трохи більше року тому окупанти провели там перше з 2014 року стендове випробування двигуна. Але у жовтні 2023-го там розквітла бавовна, яка зіпсувала росіянам плани. Тепер ще раз. Що саме пошкоджено або зруйновано, окупанти, як і зазвичай, не покажуть. Це означатиме, що втрати авіаційної техніки можуть бути суттєвими. Самі ж окупанти обурені і не лише яскравим заревом зі своїх вікон. Скаржаться, що прилетіло після того, як прокремлівські пропагандисти публічно похизувалися про відновлення роботи заводу. Але тіло не менш видовищно. У соцмережі X опублікували відео з імовірним запуском балістичних ракет «Атакамс». Та чудово, що це все відбувається. Є надія, що нарешті маємо якусь відносно адекватну кількість ракет «Атакамс». Що таке відносно адекватна? Бо кілька десятків – це дуже добре, але це ще не то, що може по-справжньому змінювати бойовище. Потрібно кілька сотень. З появою більшої кількості ефективного озброєння в руках наших військових – подібна краса у місцях скупчення росіян з'являтиметься частіше. Лідія Середюк, 5 канал. У підмосковній Балашисі розквітла бавовна. Тамтешня влада повідомляє, що надвечір понеділка відбили атаку безпілотника. Нібито зенітники збили один апарат. Уламки від нього впали на будинок і поранили двох чоловіків. Просто, як показати, от там були взриви, просто я зараз заїкатися почну. Я не розумію, що відбувалося. Люди, чесно, у мене руки колбасяться, господи, так страшно ще ніколи не було. Ну, прям бабахнуло два рази тут, прям під окнами, всі сигналізації сработали, всі люди з дитячої площадки одразу розбіжались, непонятно тільки, откуда бабахало. Жесть. А куди? Ну, може, це? От, смотри, уєбаєш, кирпичі, слышиш? Слышиш, от сюди, що ли, на територію куди? Может быть... Смотри, осколки. Это ракета? У вас горячая? Нет. Смотри. Бери с собой, чувак.
Пашко, пойдем быстрее. А куда она въеб***? Да, в дом, что ли, въеб***? Вон, Вов, смотри, пизда. Боевые действия. Збили всі дрони, якими Росія атакувала Україну. Про це повідомляє командування повітряних сил. Три шахеди ворог запустив із Приморсько-Ахтарська, що у Краснодарському краї. Оборонці неба збили безпілотники у Запорізькій, Дніпропетровській та Черкаській областях. Ще майже 1500 окупантів у мінус. Оновлені втрати ворожого війська, повідомляє Генеральний штаб. Всього від початку повномасштабного вторгнення знешкоджені понад 500 000 загарбників. Також минулої доби перетворили на брухт 40 броньованих машин і 21 танк. ЗСУ знешкодили майже 500 артилерійських систем. Ще одна реактивна система залпового вогню вже не підлягає ремонту. Також поцілили українські захисники 15 безпілотників. Понад 40 автомобілів окупантів більше вже ніколи не зрушать із місця. І також 4 одиниці спеціальної техніки ворога перетворилися на попіл. Троє мирних жителів загинули, шестеро постраждали, зокрема троє неповнолітніх. Про наслідки вчорашнього ракетного удару по Снігурівці, що на Миколаївщині, повідомила обласна влада. Полум'я охопила кав'ярню, магазин і шиномонтаж. Крім того, вибуховою хвилею понівечило понад півдесятка автівок і автомийку. Ворог продовжує обстрілювати Донеччину. Одна людина поранена, про це повідомляє голова обласної адміністрації Вадим Філашкін. Ворог обстріляв Покровський район 6 разів. Понівечені близько 20 будинків, адмінспоруди та багатоповерхівки. На Бахмутщині є загиблий і поранений, пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Через ранкову атаку на Дніпропетровщині поранений цивільний. Його ушпиталили в стані середньої тяжкості. Росіяни поцілили по Нікополю та Мирівській громаді, потрощили оселю, автівку, господарчу споруду, а також спортивний клуб. За даними військової адміністрації області, напередодні кремлівське військо 4 рази обстріляло Нікопольщину із важкої артилерії і реактивних градів. І під ворожим вогнем був Ізюмський район Харківщини. З вибуховими пораненнями ушпитали літнього чоловіка. Як повідомляє військова адміністрація, внаслідок російського обстрілу горіли 2 житлові будинки, а також відділення нової пошти. Напередодні в Харкові загинула жінка. Ще 13 людей поранені. Загарбників гатили по художньому коледжу, по магазинах і приватному підприємству. В селі Борова постраждав цивільний. На Чугуївщині поранені 2 чоловіків і жінка. Пошкоджені більше як 10 домівок і 3 господарчі споруди. Сапери на фронті виконують важливу роль. Завдяки ним шлях до опозиції стає безпечнішим, а це зберігає життя наших бійців. Про використання дронів для розмінування, складнощі та виклики такої роботи – далі в сюжеті. Можеш вести його? Я просто буду газу піддавати. Я буду. Позивний мій Джордан. У нас із задач це прокладання шляхів для евакуації на передньому краю, мінування переднього краю. І ми ще, буває, розвідуємо позиції, де можна нові позиції нарити. Навіть якщо взяти Бахмут, я там був якраз тоді, коли Росія заходила в Ягідне і в промзону Бахмута. Там можна було навіть від тих самих дронів сховатися і так само від тих снайперів. Багато міської забудови, а навіть якщо її немає, то там був такий ландшафт такими пагорбами. Пагорб, яма, пагорб, яма. Не можна було перебігати, типу. А тут зовсім по-іншому, тому що тут чисте поле, і якраз в цьому тут є перевага FPV-дронів і дронів, які працюють зі скидами. Беремо репки, вони, правда, не дають 100% гарантії захисту. Навіть якщо будуть співпадати частоти, це все одно 50 на 50. Чи він посадиться, чи просто дасть, типу, помехи йому на екран, він не зможе нормально літати. Якщо йдеш сам, то треба просто слухати дуже уважно. FPV-шка по звуку десь як комар, а Mavic, ну як Mavic. Не знаю, як пояснити. І все, просто не треба думати свій, не свій. Там, ну, треба, звісно, по радійці вийти, сказати,
сказати, там, чи є ворожа FPV, чи її немає ворожа FPV. Але бажано просто зразу в кущі забігаєш, якщо щось бачиш, або десь в яму якусь лягаєш від якогось каба. Бо якщо ти будеш рухатись, там тікати, десь ще щось, то він тебе зразу запалить. От специфіка навіть переважно піхоти, яка зараз тут знаходиться, вони просто міняються там деякий час і сидять там, наприклад, пару діб і просто теж уважно слухають, чи йдуть. Не йдуть. Якщо вони щось таке чують, передають по радіостанції, вилітає типу, наша FPV-шка і зразу кладе їх. Або вилітає Mavic і коригує огонь артилерії по ним. А у нас специфіка в тому, що ми маємо зайти туди, і ми не маємо там сидіти ховатися, ми маємо робити свою роботу, а потім ще звідти треба виходити. Нам треба було зайти майже на сам нуль для того, щоб зробити проход через поле. З метою виведення особового складу потім звідти. Щоб вони не йшли по дорозі, яка вже пристрілена, а йшли через чисте поле. Але нам видали таку репку, там одна розробка. Каже, я понесу пацани, все, вони там з автоматами були, пару. І пару були, якраз везли дрон, яким ми це робили. І Mavic, яким ми вели цей дрон. Тобто всі були заряджені мінімум на кілограм 30+. 5 кілометрів, по-моєму, я з неї прийшов разом з ними. Впав там в тому бліндажі. І потім ми десь хвилин 15 перекурили. Я воюю молотком. Де який молоток? Серйозно? Можна собі забрати. Чутки. Почали запускати нашого того дрона. Ми до нього просто прикріпили граблі, утяжелили їх для того, щоб якщо були якісь розтяжки або протипіхотні міни, щоб воно їх познімало. Ну, якщо б навіть би задетонувало, то було б дуже добре, але в принципі, якби воно порозкидало в сторону, то було б теж непогано. І потім ми мали вийти, промаркувати цей прохід. І ми виходили в чисте поле, бігли по тому полю. Ставили ті колишки. Це було дуже важко, тому що з тою репкою капець як важко бігти. І плюс ще це й оберемо колишків 50 штук, собі несеш. І два FPV дрони хотіли на нас залетіти, але слава Богу, репка спрацювала. Вона типу просто FPV дрона так типу наклоняється вже на нас летіти. Раз і вверх. Типу він тіряв картинку, не міг просто долетіти до нас. Нам ще повезло просто, що це був дрон без доноведення, тому що якщо б він був з доноведенням, то в принципі там не було де ховатися. Позавчора це була задача точно така сама, але з іншої сторони поля. Тому що там, де ми проводили оті заходи попередні, там вже теж пристрілено. Ми мали забігти, бігом поміняти акумулятор, вийти звідти і дрона вивезти пультом. Але ми поміняли бігом акумулятори, пультом починаємо керувати, а дрон просто не їде, тому що в нього згоріла плата через те, що він розрядився, а на акумуляторах не було запобіжників. І ми просто разом з тим дроном акумулятори собі в сумку зброса скинули, біжиш з тою сумкою зброса, воно тобі б'ється по ногам, по всьому. І дрон ще теж важить кілограм 30, і ми з ним так бігли 500 метрів. Можеш вести його? Я просто до газу піддавати. Я буду. Так, слава де. Заяви про загрозу нового російського наступу з території Білорусі – це інформаційно-психологічна операція ворога. Ворог не має ні сил, ні засобів для такого прориву. На цьому наголосили у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Прогнозується, що ворожа пропаганда активізує ІПСО щодо відкриття другого фронту зі сторони Білорусі. Очікуємо найближчим часом ряд провокативних заяв вищого керівництва РФ та Білорусі з погрозами на адресу України. Основна мета цієї ІПСО – нагнітання масової паніки в українському суспільстві. Нагадаю, що взимку 22-23 років Росія також активно розповсюджувала інформацію про нібито новий наступ із Білорусі, але це також була і ПСО, спланована російським військовим керівництвом. Про це повідомила Радіо Свобода, посилаючись на витік таємних документів від Міноборони США. Ворог намагався переконати українську та західну розвідку у можливості нового наступу із північного напрямку. Головною метою було намагання відтягнути частину ЗСУ зі сходу країни на північ і послабити українські позиції на передовій. Україна та Бельгія підписали угоду про взаємні гарантії безпеки. Вона розрахована на 10 років. Завізували документ під час турне українського президента до Брюсселя. Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром, із Олександром де Круо. У межах угоди цьогоріч Бельгія надасть допомоги Україні на майже мільярд євро. Далі в українського лідера запланована королівська аудієнція. Президента прийме монарх Бельгії Філіп І. Згодом Володимир Зеленський вирушить на аеродром Мелсбрук. Зустрінеться із бельгійськими пілотами –
інструкторами та авіатехніками винищувачів F-16. Бельгія є однією з країн, які створили авіаційну коаліцію для України. Перші винищувачі Брюссель поставить Києву до кінця року, а до 2028-го передасть загалом 30 літаків F-16. Мільярд євро вже цього року і 5 мільярдів до 2027-го. Це деталі безпекової угоди з Іспанією, яку напередодні в Мадриді підписали президент України і глава уряду Іспанії. Володимир Зеленський приїхав до Іспанії на 10 днів пізніше, ніж очікували. Попередній візит 17 травня президент скасував через прорив ворога на Харківщині. Утім, відклав подорож ненадовго. Про деталі цього візиту розповість Нона Стефанова. Тепла зустріч, хоч і на 10 днів пізніше, аніж планувалося. До Іспанії Володимир Зеленський мав прибути 17 травня, але змушений був скасувати візит через складну ситуацію на фронті. Зараз таки приїхав до Мадриду. В аеропорту українського президента зустрічає іспанський король Феліпе VI. А далі Володимир Зеленський їде на зустріч із главою уряду. Після повномасштабного вторгнення бачилися вони не раз. І Педро Санчес приїжджав в Україну кілька разів. Уперше – наприкінці квітня 2022-го. Тоді відвідав Бородянку і був шокований побаченим жахіттям і звірствами російської війни. Приїжджав Санчес і у липні торік. Тоді виступав у Верховній Раді. Промову свою розпочав словами «Україна обов'язково переможе в цій війні». Але для перемоги Україні потрібна допомога. І Іспанія готова її надати. Негайна поміч у безпековій угоді, підписаній главами держав. Безпекова угода передбачає надання Україні 1 мільярда євро військової допомоги вже цього року. А до 2027-го ще 5 мільярдів через Європейський фонд миру. Іспанія вже 10-та країна, з якою підписали документ про масштабну співпрацю в галузі оборони. Із обіцяних найближчих поставок від Іспанії – танки «Леопард-2» і снаряди калібру 155 міліметрів. Іспанія надала велику підтримку за 2 роки і зобов'язується ще підтримувати на 1 мільярд євро, щоб посилити спроможність України. Звичайно, це протиповітряна оборона, щоб захистити цивільне населення, інфраструктуру, міста, які продовжують потерпати від атак, як це сталося на цих вихідних в Харкові. Це договір про майбутнє. І це приклад нашої рішучості, щоб надати Україні всі інструменти для стабільності. Щоб захистити Харків, Україні потрібна додаткова новітня протиповітряна оборона. Система «Петріот», зокрема, про це говорить Володимир Зеленський. Він наводить страшну статистику. Понад 3 тисячі керованих авіабомб щомісяця застосовує Росія для ударів по Україні. І скільки б не було зброї, захиститися від цього вкрай важко. А якщо намагатися, то лише спільно. Немає достатньої кількості ракет протиповітряної оборони, щоб зупинити три тисячі от таких авіабомб на місяць. Просто такої кількості ракет просто не існує. Їх немає. Як можна боротись? Про що ми постійно говоримо, що ми просимо світ допомогти Україні хоча б з додатковими 7 системами Patriot. 7 систем хоча б. Тому що нам тільки для Харкова, для цього напрямку потрібно хоча б 2 системи. Ми сьогодні говорили про протиповітряну оборону, але Іспанія сама не може закрити це питання. Але цих систем достатньо в світі. І тому нам треба працювати всім разом і тиснути. І вже не тільки на Росію. Нам треба тиснути на партнерів, щоб вони дали нам можливість захиститись від Російської Федерації. На завершення візиту Володимир Зеленський знову їде до Королівського палацу, де має аудієнцію у його величності короля Феліпе VI. А також зустрічається із королевою Летисією. На вівторок, 28 травня, анонсований візит українського президента до Португалії. Нонна Стефанова, 5 канал. Підтримуємо Україну до перемоги. Такою є нова назва резолюції про членство України в НАТО. Українська дипломатія доклала багато зусиль, щоб наблизити вступ нашої держави до Альянсу. Деякі ключові питання вже обговорили на парламентській асамблеї НАТО в Болгарії.
Як зауважив лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, йдеться про надання Україні далекобійної зброї, інвестиції в оборонну промисловість і санкції проти Росії. Змінилася назва. І це не просто зміна назви, а це зміна сутності. На сьогоднішній день назва резолюції є «Standing with Ukraine» або «Supporting Ukraine until the victory». Підтримуємо Україну до перемоги. Це зміна філософії. І це не просто слова. Це дії, які зараз будуть іти і прийняти на саміті НАТО. І дуже важливо, що саме Столтенберг зараз сформулював редакцію пункту в резолюції, присвяченої Україні Парламентської асамблеї НАТО, де було зазначено, що Україна має право використовувати зброю, яка надається західними партнерами для легітимних цілей на території Російської Федерації. Щоб взимку було тепло, у Дніпрі комунальники готуються до наступного опалювального сезону. Розуміють, що він буде нелегким, адже можливі відключення електроенергії взимку. А все – устаткування котелень живиться від струму. То який вихід шукають? Дивіться далі. Да, заміна підшипника на електродвигателі світового насоса. Ігор Васильович проводить ревізію двигунів у котельні. Чоловік працює слюсарем уже багато років. Каже, у теплу пору року має багато клопоту з підготовкою устаткування до майбутнього опалювального сезону. Ревізію що входить? Заміна підшипника, заміна сальника, перевірка соосності двигателя і насоса. Ось така от робота. Майстер пояснює, особлива увага має бути саме до дрібних деталей, бо вони найбільше зносилися за попередній сезон обігріву. Спершу деталі намагаються лагодити, а якщо відновити не вдається, тоді вже купують нові, каже слюсар, бо двигун є серцем котельні і має функціонувати безперебійно. Працює він від електроенергії, тож враховуючи сьогоднішні реалії, майстри стежать ще й за дизельною електростанцією, яку запускають у разі відключень струму. Подаємо електроенергію на котельну, перевіряємо електродвигателі. Будуть запускатися, не будуть. Комунальники кажуть, розуміють, що прийдешня зима буде нелегкою, тож готуються заздалегідь. Мають дизельну електростанцію, яка зможе у повному обсязі забезпечити безперебійну роботу котельні протягом 10-12 годин у разі відключення електроенергії. А іноді навіть і на довший період. Усе залежить від навантаження. Розрахована станція на 800 літрів пального. Працівники кажуть, під час зимових блекаутів вона гарно себе зарекомендувала. Це був перший раз, це було 22 ночі, коли вимкнули опалення, і ми звісно запускали його в роботу. І ми спокійні в якійсь мірі, що сіті не розморозяться, і люди будуть з опаленням, і дітки не замерзнуть. Ще в одній котельній дільниці працює генератор з партії, яку надала Японія для України. Зручність японських виробів у тому, що їх можна підлаштовувати під потужності котелень. Вони підходять як для маленьких, так і для великих районних. Сергій – очільник дільниці. В його підпорядкуванні працюють 150 котелень. Усього ж у місті їх менше 400. Розповідає, до наступного опалювального сезону готується ретельно, враховуючи всі можливі воєнні виклики. Впевнений, що з технічними проблемами впораються, але бідкається. Нині відчувається брак кадрів. Працюють здебільшого пенсіонери. У міськраді кажуть, що деякі посади обіймають і жінки. Жінки працюють, все добре. Людей, звісно, трошки не вистачає ще з цієї ситуації, що мобілізація, ми начебто і критична інфраструктура, але ТЦК це не враховують, і вони з наших спеціалістів, яких, можна сказати, дуже вузький профіль, вони їх забирають на війну, і буде тяжко, якщо так буде продовжуватися. Поки справляємося, але не так сильно критично, але неприємно для підприємства. Міська влада каже, опалювальний сезон 2023-24 пережили легше, ніж попередній. Наразі ремонтують насосне обладнання. До того ж, закуповують нову техніку. Що буде наступного опалювального сезону, не знають. Проте впевнені, зроблять усе, щоб містяни були з теплом. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. І це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин» вже о 13:00. Будьте з 5.